Всем привет, дорогие друзья. И даже мы уже взлетаем. Ну, это такой же самый вот самолетик. Два выхода в носовій частині літака, що дори всередині салону, та два виходи у хвостовій частині літака. Зверніть увагу на найближчі до вас аварійний вихід. Ребята, зараз ми вже взлітаємо. Були вільними впродовж лінія зльоту та посадки літака. Так. Літака has 8 emergency exits, що це не приймає мантри за ефекти. Так, ребята, сейчас скоро взлетаем, пока мы еще назад едем. Назад. Все, взлетать. Так, ребята, сейчас будет. Ого, вот следы от самолета. In the event of source of cabin pressure, infill oxygen masks will drop down automatically. Should this happen immediately, pull the mask down, fully cover your nose and... And mask with the time breaks normally. Adults in next to children should first put on their own mask and then assist their child. To protect the facial mask is worn... Так, мы уже летим! Так, мы сейчас на полосе сейчас. Ребята, так темно. Ребята, так темно. Так. Так, так. Ну, сейчас взлетаем. Да. Наши авиалинии начинаются с Skyline-Up, да? Да.
а може злітаємо. Далеко-далеко. Капец. Может взлететь?